Телеканал «Вітер» продовжує марафон, в якому ми намагаємося інформувати вас про важливі речі, але робити це з перших вуст і надавати тільки перевірну і оперативну інформацію. Наш марафон називається «Непереможний вітер». І я зараз хочу сказати, що в нашій студії присутній заступник Кіровоград-Кропивницького міського голови Олександр Вергун. Я дякую вам за можливість спілкуватися сьогодні. І з вашого дозволу поговоримо про діяльність інфраструктури Кропивницького. А якщо маєте інформацію від своїх колег з інших територій, то і про них теж спитаю. Отже, пане Олександре, наразі, якщо в людей трапилася якась там історія з водою, газом, світлом, чи можуть вони, як і раніше, звертатися до підприємств, до аварійних служб за номером телефону з відомим нам 1580 і отримати допомогу? Так, звісно, наше міське комунальне господарство працює в штатному режимі, як і працювало до 24 лютого цього року, так і працює на сьогоднішній день. І, як ви зауважили, аварійно-диспетчерська служба міська також працює в цілодобовому режимі, диспетчера працюють, і також працюють наші житлово-експлуатаційні організації, міський водоканал, Кіровоградгаз, Обленерго, всі ці підприємства працюють в штатному режимі, тому у випадку якихось аварійних ситуацій чи, можливо, інших побутових питань всі мешканці мають змогу звертатися за тим номером, який ви сказали, це 1580. Зараз складна ситуація, і як сплачують люди за надані їм послуги? Мається на увазі, чи немає просідання в частині оплати житлово-комунальних послуг, бо ж, щоб ми не отримали ситуацію, за якою нам немає за що купувати там тепло, світло, газ і таке інше. Станом на позавчора, я, до речі, також звертався і до міських засобів масової інформації, ситуація була критична, рівень оплати за житлово-комунальні послуги по місту складав в середньому не більше 13%. Деякі мешканці об'єктивно сприйняли цю інформацію, інші почали критикувати, але я ще раз звертаюся до всіх мешканців, що є підприємства, які в нас на сьогоднішній день працюють, нормально працюють. Це і працівники бюджетної сфери отримують вчасну зарплату. Тому звертаюся ще раз з порозумінням ставитися до сфери житлово-комунального господарства, до працівників, які, не дивлячись на сигнали тривога, ті ж самі двірники і ті самі аварійні бригади диспетчерської служби аварійної, вони виїжджають і працюють. Тому за можливості, будь ласка, сплачуйте вчасно за послуги воду, газу, електропостачання і за утримання житлових будинків. Чи хоча б частково, хоча б стільки, скільки можна сплатити станом на зараз. Ви знаєте, мене вразила картинка, коли в Києві продовжують працювати комунальники і вивозять сміття. Навіть там поруч з тими будинками, які було обстріляно. І це додає оптимізму і віри в стійкість людей. Чи працює у нас належним чином вивіз сміття з усіх контейнерів, які є в Кропивницькому, аби ми не інших собі проблем не нажили? Так, у нас також працює підприємство «Екостайл», і я дякую всім, хто відгукнувся на звернення, на прохання сплачувати за послуги з вивезення сміття, в тому числі також, тому що бригади, автомобілі працюють цілодобово. За виключенням з вчорашнього дня підприємство «Екостайл» здійснює вивіз сміття виключно в денні години доби. Тому що у вечірні години доби, коли і в нічні також, коли здійснюється вивіз сміття з контейнерних майданчиків, є посторонні шуми від роботи великовантажної техніки. Тому, щоб знівелювати ці можливі якісь там випадки, якщо мешканці, щоб не було думок, що там щось трапилось, тривога стукнуло, грюкнуло, тому підприємство перейшло на денний графік роботи. І на сьогоднішній день, і станом з 24 лютого, у нас сміття вивозиться за графіком регулярно. Якихось великих перенакопичень чи невивезення сміття по контейнерних майданчиків немає. І теж стосується комерційної структури по закладах торгівлі, охорони здоров'я.
По всіх суб'єктах господарювання сміття вивозиться вчасно і в повному обсязі. Про транспорт, що теж дуже важливо. В якому режимі зараз він функціонує в межах Кропивницького? І особливо питання стосується, коли починається час, комендантська година, коли вже не може людина пересуватися вільно, а вона повинна за вказівкою залишатися вдома вже в цей час. Трапляється різне, може хтось не встиг, чи там затримався на роботі, якісь інші обставини. Що в такому випадку відбувається? Скажу в цілому про роботу нашого громадського транспорту, що підприємство «Електротранс», що наші приватні перевізники також працюють на сьогоднішній день дещо в оптимізованому режимі, тому що і вартість паливно-мастильних матеріалів, на жаль, ми бачимо зростання по АЗС. Обіцяючи, має здешевшити. І пасажиропотік, звісно, не такий стабільний, як він в мирний час. Тому всі підприємства працюють в оптимальному режимі. В ті дні, коли повітряна тривога звучить там з 3-ї години ночі по 7-му годину, а в нас по 6-ту годину ранку комендантська година, то, звісно, в цей період транспорт не виїжджає. У нас було на цьому тижні 2 дні, коли робота не з 6-ї години розпочалася громадського транспорту, а відразу в той період, коли завершилась сигнал тривога, і з 7-ї години автобуси виїхали і тролейбуси на маршрути. Що стосується в той період, коли почалася комендантська година з 20.00, то транспорт громадський у нас в місті перестає функціонувати. І також я звертаюся до мешканців, до керівників підприємств, установ, організацій, щоб завчасно відпускали людей додому, щоб вони змогли дістатися до початку комендантської години, до 20-ї години по своїх місцях проживання чи тимчасових місць проживання. І взагалі в період дії комендантської години з 20 до 6 години ранку обмежили і взагалі не пересувалися по місту. Тобто, умовно кажучи, спецтранспорт, який має спецдозвіл і підбирає людей, які запізнилися, наразі в Кропивницькому немає? Ні, ідея немає. Про таке створення такого одного чи скількохось автобусів не обговорюється? Поки що не стоїть це питання. Є чітко встановлений комендантський час, і в період цього часу неможливо пересуватися по місту. Пане Олександре, можливо, ви маєте комунікацію з представниками інших територій, органів місцевого самоврядування. Яка в них ситуація щодо функціонування інфраструктури станом на сьогодні? От найбільші там міста, я не знаю, Світловодськ, Олександрія, де є необхідність опалювати житло, функціонувати транспорту і так далі. Спілкуєтесь між собою? Так, ми спілкуємося і через обласну державну адміністрацію, через департамент житлово-комунального господарства. Ситуація в області в нас контрольована, всі напрямки сфери житлово-комунального господарства по області, в тому числі і по місту Кропивницькому, працюють в звичайному, в штатному режимі. Я вам дуже дякую за вашу роботу безперебійну. І я знаю, що ми зустрічаємося напередодні свята професійного комунальників. Я дуже бажаю, аби швидше був мир, і ми зустрічали вже всі наші свята в мирній обстановці. Але наразі спасибі вам за те, що місто живе, функціонує. Дякую так, вам. Як слід. Спасибі. Я нагадую, що марафон триває. Ми будемо продовжувати зустрічі з людьми, які можуть принести вам корисну інформацію. Спостерігайте за нами. Це не переможний вітер. Все обов'язково буде добре і перемога за нами.